Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков заявив, що Росія не збирається виконувати рішення міжнародного трибуналу у справі українських моряків. Нагадаємо, що раніше трибунал зобов'язав Росію негайно звільнити 3 українських військово-морських кораблі та 24 члена їхніх екіпажів. Представники країни-агресора відмовилися брати участь у зазначених слуханнях, проте цей факт не звільняє Росію від виконання вироку. Однак у Кремлі заявили, що відмовляються виконувати вимогу трибуналу ООН. Росія має намір судити українських полонених моряків, які 25 листопада 2018 року були захоплені російськими окупантами у Керченській протоці.